100 днів на посаді начальника Дніпропетровської військової адміністрації. 7 лютого нашу область очолив Сергій Лисак. У відкритих джерелах інформації про нового керівника Дніпропетровщини, як кіт наплакав. Та й воно не дивно. Майже три попередні роки Сергій Лисак обіймав керівні посади у Службі безпеки України. З травня 20-го до липня 22-го працював начальником СБУ у Житомирській області. Після і до призначення на нову посаду керував Дніпропетровською спецслужбою. Також відомо, що Сергій Петрович брав участь в АТО в 14-му, 15-му та 17-му роках. Має звання бригадний генерал. Тож про ключові моменти головування нового начальника ОВА за перші 100 днів ми розкажемо, промоніторивши його телеграм-канал. Розпочав роботу на посаді голови Дніпропетровської ОВА. Війна не дає часу зволікати. Одразу до справи. З цих слів розпочав своє спілкування з мешканцями Дніпропетровщини новий очільник ОВА у своєму телеграм-каналі. Головним пріоритетом у роботі назвав оборону регіону на всіх фронтах. І вже з перших днів розпочав діалог з керівниками районів, правоохоронцями, рятувальниками, лікарями, освітянами. З усіма, від кого залежить доля регіону. Закликав працювати як один кулак. Сьогодні ми сильніші, ніж будь-коли. Ми показали всьому світу, Україна незборима. В перші дні на новій посаді Сергій Лисак зібрав за одним столом митників, податківців та підприємців, аби почути бізнес. Відвідував ЦНАПи, де набирали рекрутів до штурмових бригад гвардії наступу. Є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам. Пріоритет у роботі нового очільника області – допомога фронту. На передову відправляють позашляховики, реанімобілі та дрони. Долучають відповідальний бізнес. Хочу подякувати насамперед нашому голові військової адміністрації Лисаку Сергію Петровичу та представникам нашого бізнесу, які активізувалися і розпочали дуже на високому рівні допомагати не тільки територіальній обороні Дніпропетровщини, а й всьому східному регіону. Поповнився новими колесами і автопарк обласної екстренки. Сьогодні ви знаєте, з чим стикаються і вся держава, і наша служба. 36 автівок – це практично 15% оновлення автопарку. Сергій Лисак приїздить на місця терору росіян по Дніпропетровщині. Треба радіти, що всі живі, а все остальне – то таке діло. Відбудуємо. Після обстрілу окупантами Нікопольської станції переливання крові новий очільник ОВА стає в ряди донорів. Потреба існує кожного дня, кожної хвилини. Зараз поповнюємо запаси крові для того, щоб минуло в майбутньому було краще нашим всім мирним мешканцям і нашим військовослужбовцям. З перших днів двері кабінету нового очільника відкриті як для українських, так і закордонних партнерів. Зустрічається з представниками міжнародних організацій, українськими лідерами думок, волонтерами і активістами. Відкриті двері Сергія Лисака і для молоді Дніпропетровщини. Новий очільник спілкується зі спортсменами, юними науковцями та молодіжним активом. Ви являєтесь нашим майбутнім. Дякую вам за ту продержавницьку позицію, за те, що ви робите. Поміж щільних зустрічей та нарад керівник області знайшов час власноруч садити сосни. Переглядаючи телеграм-канал очільника ОВА, можна побачити, що серед головних ініціатив Сергія Лисака – підписання меморандуму «Я ветеран», створення мережі реабілітаційних центрів для військових, завершення довгобуду лікарні в Павлограді за 30 днів, здача зброї, яку цивільні отримали на початку війни. А що мешканці області можуть сказати про нового очільника ОВА та чи знають його взагалі? Знаєте нового очільника ОВА Сергія Лисака? Не знаю. Слыхав. Що про нього знаєте? Ну, по-моєму, хороший, позитивний чоловік. Перші 100 днів на посаді позаду. Попереду – кропіткий шлях до перемоги та відбудова області. У кожному своєму ранковому та вечірньому дописі Сергій Лисак дякує нашим оборонцям і закликає кожного міцно тримати свій фронт. Вистояли. Переможемо. Ніколь Савченко, Ольга Величко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».